Добрий вечір, в ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві відбулась акція представників партії «Національний корпус». Протестували проти тиску на міську територіальну виборчу комісію з боку представників опозиційної платформи «За життя». У Миколаєві пропонують у вихідні та святкові дні відкрити шкільні стадіони для містян. Подробиці у випуску. Під стінами міськради зібралися представники партії «Нацкорпусу». За словами представника «Нацкорпусу» Дмитра Грабового, прийшли, аби протестувати проти тиску на міську територіальну виборчу комісію з боку представників опозиційної платформи «За життя». Учасники акції тримають в руках плакати. Декілька представників «Нацкорпусу» піднялись до зали, де мало відбутись засідання територіальної виборчої комісії. Сергій Мазунін, інспектор управління превентивної діяльності Національної поліції, говорить, порушень під час акції зафіксовано не було. Представник опозиційної платформи «За життя» Максим Невінчений говорить, що на партію здійснюється політичний тиск. Продовження, скажімо так, і створення такої подоплюки для того, щоб створити образ якоби нашої там безграмотності і так далі, і так далі. Но, якщо б це був случай тільки в Миколаєві, ми могли б з цим згодитися. Такі случаї йдуть по всім містам України. Тому зараз ми предоставили документи. Через 2 часа, коли комісія збереться, ми будемо предметно обговорювати всі наболівші питання. Дякую. Засідання територіальної виборчої комісії втретє перенесли. Зустріч мала відбутись о 18:00. Голова ТВК Тетяна Павлова перенесла засідання на 20:00. Аргументує це тим, що не готові документи. На місці працюють наші кореспонденти. Подробиці у наступних випусках новин. Також стежте за оновленнями на нашому сайті «Суспільне медіа». Сьогодні у Миколаєві на проспекті Центральному автомобілі «Лексус» збив жінку з дитиною. Травмовані пішоходи зараз госпіталізовані. Аварія сталася близько 11 години. Легковик їхав з боку вулиці Соборної у напрямку вулиці Пушкінської. Поблизу вулиці Ляніна під колеса автомобіля потрапили 33-річна жінка та її 12-річний син, які перетинали дорогу через нерегульований перехід. На місці працювали 2 бригади швидкої. Пішоходів госпіталізували. Дитина доставлена до нас у лікарню швидкою. Дитину оглянули всі лікарі. Поступив до нейрохірургії у травматологічне відділення. Діагностували струс мозку. Стан складний, враховуючи також і психологічну травму. Дитина перебуває під динамічним наглядом лікарів. Травмована жінка перебуває у Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги. Важка жінка доставлена у приймальне відділення бригадою швидкої допомоги у геморагічному і травматичному шоці з низькими показниками гемодинаміки, що обумовлено больовим синдромом та внутрішньою крововтратою. При дообстеженні виявлені переломи тазу. На сьогодні вона поки знаходитиметься і, напевно, завтра в умовах палати інтенсивної терапії реанімаційного відділення. Причини аварії з'ясовують правоохоронці. Подію кваліфіковано за ознаками попередньої частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Володимир Степанов, Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві пропонують у вихідні та святкові дні відкрити шкільні стадіони для містян. Хто нестиме відповідальність за майно, дізнавалась Ніна Булах. В загальноосвітній школі номер 3 цього року завершили ремонт стадіону, який розпочався ще в 2017 році. На його ремонт з міського бюджету витрачено близько 13 мільйонів гривень. Вчитель фізичної культури Євген Красніков говорить, колектив не проти, аби на стадіон приходили містяни. Але потрібно вирішити питання, хто буде за нього відповідати у разі пошкодження, адже вони вже є. Треба урегулювати питання щодо чергування на стадіоні, залучати і мікрорайон, щоб дивилися за порядком, бо стадіон великий. Якщо
бувають такі случаї, приходять деякі громадяни, залишають після цього недопалки, залишають бутилки після напоїв, знаходять, бувають навіть деякі такі використані іголки від шприців. Олена Антонова, яка живе поруч зі школою, говорить, не раз бачила, коли відвідувачі залишали після себе сміття. Не можу з цим погодитись і з тим, щоб дозволити дітям, підліткам відвідувати наш шкільний стадіон. На тому стадіоні і футбол, і баскетбол, і волейбол. Але ж воно це все руйнується. Дуже багато років зруйновували, не берегли. І тепер, коли побудували, коли створили умови для дітей, для учнів, давайте знову знищувати це все. Ну, я як мати, звісно, проти. Ініціювала відкрити шкільні стадіони для всіх містян секретарка міськради Тетяна Казакова. Якщо хтось щось ламає, актами це можна закрити. Можна створити комісію, якщо ви не хочете, тоді я розумію. Давайте дивитися, що буде в майбутньому. Зараз школа через місяць закриється і всі по домівках будуть сидіти. Подумайте ви про дітей. На момент карантину відкривати стадіони, запускати масово туди людей і знову підвищувати епідемічну ситуацію немає сенсу. Враховуючи карантин, так? Враховуючи те, що використання майна сторонніми особами, ну, мешканцями, так? Може в подальшому вплинути на виникнення таких питань, а як потім його ремонтувати, якщо воно зламається, так? Як нам регулювати взагалі чисельність тих, хто там буде знаходитись, адже ну, карантинні обмеження у нас є, так? Як потім дезінфікувати для того, щоб забезпечити безпеку учням. Тому в сукупності ми все-таки вважаємо, що дана рекомендація є не зовсім доцільною, скажімо так. За словами начальниці освіти управління Миколаївської міськради Гани Личко, наразі 6 закладів освіти з об'єктивних причин не можуть пускати містян на стадіон, так як у них продовжуються ремонтні роботи. Нагадаємо, у серпні на черговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій секретарка міськради Тетяна Казакова запропонувала вихідні та святкові дні відкрити шкільні стадіони для вільного доступу для всіх містян. 14 вересня комісія погодила дану пропозицію. Проте сьогодні на черговому засіданні віце-мер Володимир Кириленко сказав, що потрібно детальніше вивчити це питання та на понеділок дав доручення Гані Личко знов повернутися до цієї теми. Ніна Булах, Василь Філімон, новини на Суспільному. Миколаїв. За минулу добу в Миколаївській області виявлено 130 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 3222 хворих. За добу один летальний випадок. 85 випадків в місті Миколаєві, що складає 65,5%. 9 випадків в Миколаївському районі, по 5 випадків у місті Вознесенську та Кривоозерському районі, 4 випадки в Новоодеському районі, по 3 випадки у Баштанському, Вітовському, Веселинівському районах та місті Первомайську, 2 випадки у Первомайському районі та по 1 випадку у містах Южноукраїнську та Очакові, у Березнегуватському, Вознесенському, Врадіївському, Доманівському, Новобузькому та Снігурівському районах. Померла одна особа. Це мешканка міста Миколаєва, 69 років, знаходилась на лікуванні у міській лікарні номер 3. Одужала за минулу добу 42 особи. Корабели проти народних. В рамках однієї 16-ї Кубка України з футболу Миколаїв на виїзді зіграє проти Рівненського Вересу. У сезоні 2020-2021 Корабели зіграли 5 ігор. Миколаївська команда у чемпіонаті перемогла Херсонський Кристал та програла Харківському Металісту 1925 і Альянсу зі Сумщини. У Кубку України Корабели перемогли 2 клуби з Одещини – Балкани та Чорноморець. Рівненський Верес провів 5 матчів. У чемпіонаті народні перемогли Івано-Франківське Прикарпаття, програли Одеському Чорноморцю та зіграли нічию з Житомирським Поліссям. У Кубку України Верес переміг Черкаський Дніпро та Альянс зі Сумщини. Матч між Вересом та Миколаєвом відбудеться 30 вересня на Рівненському стадіоні «Авангард». Старт зустрічі о 15:00. На цьому я з вами прощаюся. Мирного вечора. Побачимось.